Вітаю! Запрошую до нашого сучасного творчого простору. Мене звати Тетяна, я директор чернігівського телеканалу «Дитинець» та лідер найкреативнішої та найкращої команди, яка спрагла до змін та постійного розвитку. Мы обновили студию, мы обновили техническое оснащение. У нас молодой креативный коллектив, и мы работаем над новыми проектами. Это вселяет только оптимизм. Змінилися підходи і в позиціонуванні себе як каналу. Все більше думаємо про піар. Готуємо нові проекти. І в цей час все більше звертаємо увагу на нашу цільову аудиторію. Власне кажучи, на тих глядачів, для кого ми і створюємо наші програми. Щодня мозговий штурм – це супер. Тепер ми працюємо так. Запланували нову програму, команди обговорили, як зацікавити цільову аудиторію, і працюємо. На дитинце есть много возможностей для саморазвития. Учитывая мои хобби, это рыбалка, сбор грибов, путешествия, то наш коллектив предложил мне создать свой проект. И в скором времени я надеюсь его осуществить. Я новый человек в команде, работаю здесь всего месяц. Много чему научился за это время и чувствую перспективы для дальнейшего развития. Зміни особисто для мене – це можливість не стояти на одному місці. Не дивлячись на те, що я працюю в новинному відділі і щодня знаходжуся в центрі подій, знайомлюся з новими людьми, а головне – працюю над новою темою. Розкривати себе через вузький жанр сюжету для мене цього недостатньо і хочеться чогось більшого. На цьому телеканалі мені це вдається, мене підтримують, і я паралельно з новинами створюю свій авторський футбольний проєкт. У нас завжди багато роботи. Це складно, проте й цікаво. Це розвиток. В бік діджиталізації ми постійно знаходимося в пошуку нових підходів к роботі. Синтезуємо інтернет і телевізію і постійно розвиваємося. На даному етапі ми хочемо спрямувати свій досвід та потенціал на розвиток онлайн-медіа. Змінюємось. А отже, використовуємо у роботі кожен ключ, який нам підходить, і завдяки якому вдається відкривати щось нове. Тож, вперед до змін з надійною командою на борту!